Я опираюся про такого порядку. Наші особи минулий раз встановлювали, я називав свої персонажні дані. Ця особа, якщо вона представляє Яся, то ми повинні переконатися, що у нас все повісно. Ми вручили, у нас є відеозапис, як ми вручали, Ясю, сину ілюстрованого прокурора. Значить, я заперечую, є вимога про те, що прокуратура при виконанні своїх повноважень буває в представниках прокуратури в формі. Дана особа без форми. Вона перша порушує. Суддя чомусь в мантії, а чомусь прокуратура соромиться. Соромиться до корейців сапати цибуля. Перше. Друге. Я не знаю, які функціональні обов'язки у цієї особи. Чому? Тому що для того, щоб представляти прокуратуру, треба спеціальний наказ, а не довіреність від Яся. У нас був великий скандал, ми будемо просити переглянути той скандал, який відбувся з Ясем. Я хочу суду передати все-таки, що вони отримали обоє. Не хотіли отримати. Ви заперечуєте про чого конкретно? Я заперечую про такого ведення справи. Оця особа знайомилася з справою, не будучи допущена. Що, в них зговор з судом є? Чи ви нас не вважаєте? Перше, головуюча зараз не встановив, що особу допустила її до справи. Особа встановлена. Вона не називала, хто вона. Ми не порівнювали її поновлення. Вона не називала своїх даних. Ми можемо повторити це. Вона не називала своїх даних. Ми не знаємо, хто ця особа з її уст. Може, в нас є спеціальні які-небудь вимоги до цієї особи. Зараз іде люстрація всієї країни. Значить, і таке відношення зневажливе до нас, я на самому початку, я не можу розцінювати однозначно. Ця особа без форми. Чому? І маю право задати, чому особа, якщо вона представляє прокуратуру, чому вона є без форми? Є чітко вказівки, є у мене вже виграних десятки судів, коли особу без форми не допускають до судових засідань. Друге, кого вона представляє? У нас конкретно, я маю відношення до цього, я складав конкретно до Яся. Нас Ясю ми вручили, він обіцяв особисто явитися. І зараз що, він нехтує мною? Я приїхав із Кривого Рогу. Я потратив гроші. Має право. А ми маємо право в цій державі. Людину кинуть було тоді, ваша честь, ви мали право. Третє. Чому ця особа, не будучи допущеною, фотографувала справу тільки ще? Перед початком. Коридор. У нас є відеозапис. Мені дані обставини, не відео. Значить, викликайте свого секретаря, яка надавала їй справу. Давайте будемо з'ясовувати. У мене таке клопотання. Ваша честь. Я хочу, щоб ви пояснили зараз нам, мені позивачу представником, на якій підставі ця особа ознайомлювалася до початку судового процесу. Спостерігали за цією справою. Не в спеціальному залі, в коридорі, фотографувала. Прошу вилучити матеріали фотографування. Вони отримані незаконно. Як ця особа може завідомо апріорі вже вирішити, яке буде рішення суду. Вже заперечення в них є. Про що ви кажете? Ваша честь. Я ще раз хочу нагадати. Вона в коридорі ознайомлювалася з матеріалами справи. І фотографувала. І приходила, перемови вела з дівчатками. Мене дівчатка вигнали ваші. Помічник. Хоча я старший. Я розумію, Голосіївський суд не перший суд в Україні, ну і не другий, перший у нас Печерський. Ну не можна ж нами так нехтувати. Ви господар в цьому суді, ви господар в цьому залі. Чому зараз оця особа, не представивши, не назвавши себе, раптом вже вирішила питання, допустити чи не допустити суду? Ми ще не знаємо, чи її допустити. Крім того, у нас є великі вимоги до форми. Ваша честь. Це ваша честь. Честь – це та сукупність цінності, які люди про вас мають. От ми перші вам заявляємо, що ми сьогоднішній суд почали з порушенням прав людини наших. Анкетні дані даного представника, які є на підставі довіреності, ви
Ваша честь, я протестую, тому що це знаєте ви. Я наполягаю, в мене клопотання, щоб встановити особу, особисто ця особа називалася і представилася нам всім. Я позиваю. Якщо виясниться пізніше, що вона вкрала десь посвідчення, пред'явила, суд допустив, не смійтесь, шановні. Ця людина просиділа. Ви не захистили його. От як ви будете сидіти, я буду захищати ваші права. А смішочки тут не треба людей. Ви насміхаєтесь людини. І ваша честь, згідно статті 371-375 Кримінального кодексу України, я попереджую повторно вас про кримінальну відповідальність за винесення незаконного неправомірного рішення. Оскільки ви вже таке рішення виносили, без доказів. Можна триматися, так.